На Мелітопольському напрямку, як написала в інституті вивчення війни, російські війська продовжують атакувати наші позиції на південних околицях Роботино, втім безрезультатно. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після того, як противнику вдалося серію наполегливих атак, суттєво відсунути на північ наші підрозділи від першої позиції свого головного рубежу оборони між Новопрокопівкою та Вербовим, а також вийти до західної околиці Роботино, він вимушено пригальмував і намагається на даний момент перегрупувати свої атакуючі тактичні групи з метою продовження процесу від відновлення положення, яке ворог мав до початку українського наступу, літом восени минулого року. Західніше Вербового діє зведена тактична група повітряно-десантних військ противника. В свою чергу південніше та західніше Роботино намагається наступати передові підрозділи 42-го мотострілецької дивізії у вигляді батальйонів її 70-го та 71-го мотострілецьких полків. Ймовірно, найближчим часом можна очікувати з боку командування противника певного нарощування зусиль, наприклад, шляхом спроби задіяти підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади. Північно-західніше Роботино з метою обійти цей вузол оборони ЗСУ з півночі і перерізати дорогу, яка зв'язує Роботине та Новоданилівку. Як би там не було, але навіть не дивлячись на ці шалені атаки противника на Мелітопольському напрямку, які розпочалися пару тижнів тому, ЗСУ продовжують отримувати північно-західніше Вербового певний відтінок першої позиції головного рубежу оборони противника на цьому напрямку, на який вони вийшли в ході свого контрнаступу минулого року. Правда, не дуже широкий та значний по фронту, приблизно 1,5 кілометра. Варто відзначити, що на цій ділянці фронту оперує російська група військ Запоріжжя чисельністю близько 60 тисяч осіб. На озброєнні цього угруповання є близько 350 танків, 950 бойових броньованих машин, щонайменше 300 САУ та 100 РСЗВ. Все це вказує на штатну комплектацію угруповання, а це означає, що воно здатне проводити локальні тактичні дії. Але очікувати масштабних наступальних операцій у напрямку Оріхова, Гуляйполя не варто. Від Мелітопольського ми перейдемо до Бердянського напрямку, де, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, ворог наступальних дій не проводив. Попри це окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 навколишніх селищ. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, ймовірно, впродовж найближчого часу противник тут спробує суттєво покращити своє становище. Зокрема, останнім часом передові підрозділи 127-ї мотострілецької дивізії противника значно пожвавішили західніше Старомайорського. 394-й мотострілецький полк, який вже здійснював раніше декілька акцентованих спроб суттєво просунутись між Приютним та Старомайорським, знову намагається атакувати. В свою чергу, південніше села противник вів у бій підрозділи 1461-го мотострілецького полку територіальних військ, мабуть, сподіваючись у взаємодії із 127-ю мотострілецькою дивізією витіснити наші війська із завітного бажання та Старомайорського одночасним та сконцентрованим тиском з півдня та заходу. Поки нічого значного добитися вони не спромоглися, але ймовірно, це лише початок певних зусиль командування противника на цьому напрямку щодо покращення свого тактичного положення. Про це свідчить перекидання на цей напрямок підрозділів 57-ї окремої мотострілецької бригади, яка очевидно повернулася з-під Бахмута до рідної 5-ї загальновійськової армії. Планується, що з його складу буде сформовано декілька штурмових підрозділів, які в подальшому будуть введені у бій у смузі 60-ї окремо мотострілецької бригади із завданням пробитися або у Старомайорське, або у завітне бажання. До того ж, на цьому ж напрямку фіксуються принаймні три розвідувальні групи зі складу 14-ї окремої бригади спеціального призначення противника, які спеціалізуються на застосуванні баражуючих боєприпасів типу ланцет та FPV-дронів. Очевидно, що вони тут сконцентрувались не для того, аби стояти в стороні. Зазвичай впродовж останнього часу противник намагається будь-яку свою активність в обов'язковому порядку супроводжувати масованим застосуванням ударних БПЛА тактичної зони. Окрім цього, по напрямку Степанівка-Червоний 127-ма мотострілецька дивізія противника також протягом останнього часу виявляє активність силами підрозділів 114-го мотострілецького полку, якому вдалося просунутися вздовж двох посадок на північ. А на Мар'їнському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, воїни ЗСУ продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Урожайного, де окупанти 38 разів намагалися прорвати оборону наших військ. І от воїни 3-ї окремої штурмової бригади поділилися кадрами зачистки Красногорівки. Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу. На ролику видно, як минаючи мінні загородження, підрозділи бригади зайшли до міста на броні та розпочали просування вулицями. Ворог не збирався відходити і чіплявся за кожен будинок. Росіяни із них вибивали силою, набоями та гранатами. Як результат, було знищено понад 100 російських окупантів. Смотри, там двери, сразу бери. Я тут
Пригни! Опа! Опа, перелет. А? Упал дрон? Прям хайпился. Хорош, давай. Чисто. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, після того, як передовим підрозділам 255-го та 247-го мотоциклетського полку противника вдалося захопити Побєду та просунутися по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка, а передовим підрозділам 155-ї окремої бригади морської піхоти зачепитися за східну частину самої Новомихайлівки, стало очевидно, що найближчим часом противник спробує активізуватися і південніше цього села по напрямку на Водяне, а також на саму Новомихайлівку. Ну і власне так і відбулося. Передові підрозділи 39-ї окремо мотострілецької бригади противника, діючи по напрямку Солодке Новомихайлівка, спробували атакувати в північно-західному напрямку, таким чином забезпечуючи лівий фланг, наступаючи зі сходу 155-ї окремої бригади морської піхоти. Однак суттєво допомогти своїм морпіхам їм не вдалося. Увірватися у Новомихайлівку з півдня не вийшло, і окупантам довелося самостійно вести вперті бої у східній частині Новомихайлівки. На даний момент противник пробує також просунутись північніше дороги Солодке-Водяне, однак, окрім пари посадок, йому особливо далеко просунутися не вдається. Таким чином, добитися відходу наших передових підрозділів від північних підступів до села Володимирівка йому поки не вдається. Вони залишаються на відстані майже 17 кілометрів від північної околиці Волновахи. Про це стане можливо вести мову, якщо противник вийде в район Костянтинівки, Парасковівки або прорветься на Водяне з боку Солодкого, але до цього ще явно далеко.